Програма «Доступні ліки» діє вже 6 років. Із 1 липня лікарські засоби, що входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише з електронним рецептом. Як повідомило Міністерство охорони здоров'я України, норму про відпуск ліків з електронним рецептом застосовуватимуть на всій території України, за винятком прифронтових територій. З 2019 року особи, які бажаються скористатися цією програмою, вони отримували доступні ліки за електронним рецептом. Просто на період воєнного часу, тобто з 24 лютого 2022 року, було встановлено, що поряд із електронним рецептом діяв також і паперовий. Рецепти по доступним лікам будуть відпускатися тільки за електронними носіями, тобто за паперовими рецептами більше не будуть відпускатися. Відпускаються вони тільки у тому випадку, якщо людина знаходиться у прифронтовій території. Електронний рецепт є цифровим аналогом паперового. Він позбавить вас відзавих паперів, надасть можливість лікарю прозоро та зручно сформувати призначення на ліки, а фармацевту швидко відпустити їх. Покращує, удобніше, але питання у тому, що не дуже часто не робить інтернет. Поряд із електронним рецептом особа матиме право в відповідного сімейного лікаря, терапевта або в дитячого лікаря попросити, щоб відповідний лікар роздрукував паперову інформаційну довідку. Вже тоді людина підходить в відповідну аптеку з роздрукованим документом. Після того, як пацієнт відвідав лікаря, він отримує на свій телефон смс з рецептом, за яким же отримує ліки в найближчій аптеці. У держпрограму по реімбурсації вартості лікарських засобів входить більше 400 лікарських засобів. І входять або безоплатно, або з частковою доплатою. Фармацевт має право відкликати рецепт, якщо він не є коректно виписаний. Відпуск рецепта за електронним виписує апарат, виписує комп'ютер, і тому він завжди, практично завжди є коректним. Дуже зручно і дуже приємно, дуже зручно. В переважній більшості, я думаю, що люди не відчують цього, тому що кожен, хто користується телефоном, гаджетом, складнощів взагалі ніяких з цим не повинно бути. Якщо працює нормальна система, централізована, взагалі все просто. До слова, за даними МОЗ, із початку 2023 року доступні ліки з електронним рецептом вже отримали понад 1,5 мільйона українців. За період повномасштабної війни було погашено 14 мільйонів електронних рецептів за програмою «Доступні ліки».